У галереї мистецтв Славутича 2 червня відкрилась виставка картин художника Миколи Лінника. Багато славутичан знають Лінника як фахівця з вітражів. У 1985 році його ескізи вітражів були затверджені Республіканською монументальною радою для художнього оформлення Чорнобильської АЕС. Ця масштабна робота була виконана за 2 дні до страшної аварії. Герб міста на будівлі міської ради – це також робота, очолюваної ним минулому фірми Нерафа. До речі, Нерафа – так називався і перший художній салон у Славутичі. Там наша телекомпанія зняла чудові інтерв'ю з класними акторами, учасниками кінофестивалю «Славутич-96». І ось до 35-річчя міста Микола Лінник відкрив свою виставку картин. І слово таке свято не на часі, і говорити про якісь святкування теж дуже складно, тому що в країні йде війна. Дуже приємно зараз, що на цьому мистецькому культурному фронті, який тут у нас в Славутичі теж має таку певну свою весому роль, є люди, які своїм натхненням, своєю творчістю надихають не тільки славучан, надихають не тільки наших вояків, а надихають всю Україну і весь світ своїм мистецтвом. І дуже приємно, що саме в ці дні наш відомий художник славучанин, який давно асоціює себе і з містом Чорнобилем, і з містом Прип'яттю. І, звісно, саме в Славутичі такі його лебедина пісня, його творчості, мабуть, відбулася. Я беру на себе такі слова. Я багато чого не знаю про Миколу Семеновича, але мені дуже приємно, що він згодився свою чудову виставку презентувати в дні міста Славутича саме в цій галереї мистецтв, яка була відкрита в минулому році. І це не просто так, тому що ці і монументальні, і величні картини, які в різному настрої, в різних жанрах намальовані, написані, вони передають емоції автора і передають наші з вами відчуття до того, що ми бачимо перед собою. А перед собою ми бачимо дійсно справжню творчість, натхненну творчість нашого земляка, людини, з яким пощастило жити в одному місті, з нашим чудовим художником, головним художником. А коли будувалося місто Славутич, він був головним художником будівництва міста Славутича. І я з задоволенням представляю виставку нашого чудового земляка, талановитої людини, цікавої людини, філософа, неабиякого співрозмовника, поета Миколу Лінника. Без цього я не можу, це моя життя. Я думаю, у каждого есть свой вот кусочек жизни, который он посвящает в разных ипостасях, независимо от того, кто на что учился. Конечно, вот искусство должно победить все, и победить и войну, потому что только искусство может победить. И искусство – это большая сила. Кто-то мне из хороших моих друзей сказал, что мы видим Иисуса Христа глазами художника. Потому что изобразил то образ Христа, то художник. Это меня импонирует. Висловлю загальне таке враження, що ми від творчості художника отримуємо наснагу. І сьогодні дійсно в такий, можна сказати, сумний час в Україні, але так необхідні отакі стосунки і такі зв'язки з мистецтвом. От. А Лінник – це наше надбання Славутича. От, ми його знаємо давно, ми його знаємо 35 років, і він цю виставку зробив і присвятив ювілею нашого міста Славутича. По-перше, я знаю, де це місце. Це вихід з Білгородського кварталу. Маю надію, що скоро він буде іншу назву мати. Да. Поки Білгородський квартал і біля нашого храму, і дорога. І це, знаєте, таке може бути, як кажуть, дорога життя. Да? От така вона осінь, але така красива, довга. Ну, мені найбільше вона сподобалася ця картина. І ще хотіла сказати, що картини такі, буває, на виставку приходиш, і потрібно вдумуватися, що хотів відобразити художник, що він мав на увазі митець, а тут все зрозуміло. Тобто для будь-якого глядача можна поздивитися, насолодитися картиною. Фотосесія на виставці – це традиція. І, скориставшись невеликою паузою, ми поспілкувалися з маестро про його картини. А яка це вже тебе виставка? У мене якісь амбіції такі. Я не... Це погано. Треба було, щоб багато виставок. Художник повинен мати.
Да, оце в мене маловато. Вони в мене бувають такі... Треба ж захищати свою роботу. Є ж абстракціоністи, які тебе не розуміють. Я розумію, що ти не розумієш абстракціоністів. Розумію. Розумієш? Розумію. Я не розумію тільки дилетантів. Це дилетанти для мене це таке. А всі художники, я всіх розумію. Я, допустим, Пікассо, є його роботи. Я кажу, я не розумію, але це не значить, що це погано, якщо там у нього його різні роботи були. От, і Далі. Різні художники. Ну, якась мисль там є. Всігда є. Всігда є. Да, без цього не може й бути. Я люблю осінь, я люблю весну. Мені подобається от та зелена весна. От я думав, може, у мене дочка, у мене дві дочки. І вона, папа, от лісики треба. А стара младша та розуміє. Вони хорошо малювали, да, не обов'язкові деталі. Ну, це ж, картина, щоб вона передавала. Ну, головне, щоб було впечатлення, состояние. От. Всі художники працюють на состояние. Так і музика ж пишеться на состояние. Якщо є, як музики, композиція, цвіт, состояние, воно щипає. Той школи, що була раніше, як Шишкіна. Картина, яка закінчена, це картина, де більш ніякого мазка додати неможливо. Це так, да, ну я думаю, так не було ні в кого. Це тільки в Куінджі було. А там ніч на Дніпрі, луна ніч, а то там було. Там взагалі одна картина виставляли в залі, і толку. Так, да, і все. Це такі є. А так ні, ну були великі в усіх іменах. Були потрясаючі художники, геніальні. І от і зараз багато, так багато художників. Я думаю, слава Богу, от аж не зараз Черчилль говорив, коли бюджет утверждали, після війни чи війну, там, а що ви так багато грошей на іскусство, а так ми ж ради цього вже не буде іскусства, і нас не буде. Так, чого і воювати. Так, да, тому іскусство – це все. А для того, щоб отримати особисте враження, цього сюжету недостатньо. Потрібно прийти до галереї на другий поверх ДК «Енергія». Виставка працює у будні дні та суботу з 12 до 16.00 до 20 червня. Приємного перегляду!